Докладніше будемо говорити з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пане Денисе, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Про нестачу боєприпасів багато чуємо останнім часом. Про це написали і Washington Post. А на яке підкріплення маємо дочекатися і що має істотно вплинути на можливості наших військ? Ну і, звісно, коли ми реально отримаємо обіцяне? Зброя та боєприпаси. Зброя та боєприпаси мають вплинути на можливості наших військ. Це те, що нам зараз необхідно. Якнайбільше зброї, якнайбільше боєприпасів. Зараз ми бачимо, що зброя потихеньку до нас надходить. Вчора були повідомлення про те, що Фінляндія нам надає танки для розмінування «Леопард-2». Так само прибувають літаки «Міг-29» з Польщі та Словаччини. Іспанія нам танки надає, знову ж таки, «Леопарди». Ну і наші партнери, які заявляли про це раніше, так само надсилають нам танки. Тобто зараз ця допомога надходить, вона концентрується, ну і після того, як вона буде сконцентрована, це буде ознакою того, що ми можемо бути готові до якихось наступальних дій. З цієї точки зору, ну, безумовно, так само ми кажемо по боєприпасах. Ми чули про те, що було укладено договори на 2 мільярди євро на постачання боєприпасів в Україну від країн Європейського Союзу. Це дуже важливий чинник, і це повинно закрити нам. Ну, маємо сподівання, що це закриє нам от проблему нестачі з боєприпасами, про які зараз ми ведемо розмову. Стратегія поетапної допомоги дорого коштує Україні, пише видання. Washington Post має на увазі. А чи можна змінити її? Достатньо для цього політичної волі наших партнерів? Ну і ще одне навздогін питання про те, що насправді ми розуміємо, що виробництво військове, це ну досить вигідно. Це нові робочі місця, це нові гроші, зрештою. А чи замовчують про це на Заході, чи просто випускають зону уваги? Ну, всі політичні рішення вже ухвалені. Я про це ви ще казали, про те, що надсилаються танки, надсилаються броньована техніка, надсилаються літаки, укладаються договори щодо боєприпасів. І починають працювати заводи, починають збільшувати виробництво боєприпасів. Всі політичні рішення вже прийняті. Але ми з вами повинні розуміти одну річ, що от те, що зараз відбувається між Україною та Росією, це є найбільшою конвенційною війною, яка фактично зараз має ознаки світової війни. Оскільки з одного боку ми воюємо з Росією, яка є найбільшою державою на планеті, а з другого боку за нас виступає коаліція держав у складі Канади, Сполучених Штатів, Європейських держав, таке інше. І попри те, що вони не беруть участі безпосередньої війни у війнівці, вони нам допомагають. І політично, і матеріально. Тому фактично увесь світ, ну, половина світу, значить, так чи інакше бере участь в російсько-українській війні. І до цього, до цих подій жодним чином ніхто не готувався. Всі вважали, що такої масштабної війни бути не може. Що можуть бути усе локальні конфлікти, боротьба з тероризмом, із банформуваннями і таке інше. І тому фактично ніяких запасів, особливих боєприпасів, танків, броньованої техніки ніхто не тримав. В тому числі і Російська Федерація так само не готувалася до такої великої війни. Вони були зовсім інші плани щодо України. І тепер всі учасники так чи інакше стали перед необхідністю повертати виробництво і повертати, збільшувати асигнування на це виробництво, збільшувати кількість виготовлених снарядів і таке інше. Тобто зараз цей процес розпочався і він розкручується. І залишилося лише почекати, коли все це вийде на певний рівень, який нам необхідний. Залишилося почекати, що означає це, що час цінний і ми маємо йти на вздогін? Ну, час – це кров, знаєте, такий вираз. Він ще з часів Сталінградської битви існує, так? Тобто той час, який витрачають наші партнери і витратили наші партнери, а фактично ми знаємо про те, що ці рішення, про які ми зараз з вами ведемо розмову, вони приймалися дуже тяжко і дуже повільно, але, на щастя, вони такі прийняті. Всі ці рішення, вони коштували крові нашим захисникам, які були змушені стримувати ворога і контратакували тими силами, які в них зараз є. Ну, що нам залишається? Нам залишається лише почекати, коли вся ця допомога до нас прийде, і ми зможемо задати удар у відповідь.
Пане Денисе, тяжко, повільно, але рішення прийнято. Це ви сказали. І от Україна офіційно попросила у Фінляндії винищувачі Hornet FA-18. Чекаємо на дозвіл Сполучених Штатів. Як ви оцінюєте шанси на отримання таких винищувачів? Ну, знаєте, історія з винищувачами, якщо виключити рішення, які ухвалили Словаччина та Польща щодо передачі на МІГ-29. Історія з винищувачами F-16, це вона поки що йде у нас на рівні розмов. В практичному плані ми бачимо лише те, що відбувається навчання наших льотчиків якраз на цих винищувачах. Але, на мій погляд, коли ці розмови перейдуть в практичну цирину, теж пройде певний час. Я думаю, що це середньострокова перспектива. Але найближчі місяці, я думаю, нам не варто очікувати якихось рішень стосовно передачі на F-16. Поки що будемо працювати тими літаками, які нам вже передали наші партнери, наші друзі, і тими літаками, що в нас вже ще залишаються. Ну і попри те, що ми маємо те, що маємо, радник головнокомандувача Збройних сил України, американський офіцер Ден Райс проанонсував потужний контрнаступ на весну. На вашу думку, на яких позиціях можемо його розпочати? Звісно, якщо можете сказати, які умови потрібні для успіху? Ну, головна умова – це, знову ж таки, це боєприпаси та техніка. Зараз ми очікуємо прибуття всього того обсягу техніки, танків, бойових броньованих машин, артилерійських систем, які нам обіцяли наші партнери. Очікуємо формування нових бригад, які потім можуть бути кинуті в бій. Ну, кажуть всі про кінець березня, середину квітня. Ну, я більшою мірою розраховував би якраз на травень. Приблизно так навіть середина травня, початок літа, коли ми, в принципі, зможемо отримати значну частину боєприпасів. І фактично вся ця техніка до нас прийде, і тоді ми зможемо розпочати контрнаступальні дії. Я так сподіваюся, що ми розпочнемо їх з тих позицій, які ми зараз займаємо. Тобто Бахмут залишиться за нами, Авдіївка залишиться за нами, і фактично з тих позицій, які зараз займає Збройні Сили України, цей контрнаступ може розпочатися. Де він буде розгортатися, то питання велике. Зараз більшою мірою всі кажуть про запорізький напрямок, Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ. Ну, але ми з вами розуміємо, що остаточне рішення ухвалить військове командування України. У нас буквально 2 хвилини залишається. Хочу вас запитати, як ви оцінюєте ситуацію на фронті на тепер? Ну, і хотів би вас ще попросити додати, якщо можна, щось загадкове відбувається у Новій Каховці. Якщо проаналізувати поведінку російських військ, чи можливий черговий жест доброї волі там? Ну, ті повідомлення, які зараз надходять, а ви, мабуть, гадаєте, вчорашнє таке поспішне повідомлення Генерального штабу. Так, так, і потім скасування. Так. Да, потім вони спростували про те, що є відхід. Та вони казали, що за той відхід вони прийняли ротацію. Ну, але якщо почитати певні російські пабліки, то подібні процеси такого поступового відступу там відбуваються. Наскільки можу довіряти російським паблікам, то вже інше питання. Я б ділив би так само на 10. На те, що вони кажуть. Але от певна інформація про те, що там вони здійснюють пограбунки, значить, щось вивозять цінне, взагалі намагаються щось вивезти, ну воно дуже часто передує якраз тим жестам доброї волі, які вже були до нас раніше. Жест доброї волі – це, звичайно, дуже добре, оскільки ми звільнюємо наші міста без крові і залишаємо їх цілісними, тобто без руйнувань. Це з одного боку. А з другого боку, було б набагато краще, якби ми ці жести доброї волі супроводжувалися розгромом живої сили армії противника, оскільки якщо ця армія відходить без втрат, то потім вона, на жаль, може з'явитися на іншій ділянці фронту. Пане Денисе, я вам дуже дякую за цю розмову. Це Денис Попович, військовий оглядач, був у нас на зв'язку. Дякую вам і за можливості гарного вам дня.